Вітаю усіх глядачів каналу «Смачна країна» і каналу «До тебе». Ми знаходимося у ресторані «Українські страви» і разом з кухарем Леонідом Білошицьким будемо готувати фаршированого коропа. Але до риби буде ще й гарнір «Пісні голубці». Їх для нас приготує Оля Ліщук з Хмельницького. Саме на її чудовий канал «Food Like Art» я пропоную підписатися усім своїм глядачам. Мої вітання всім глядачам «Смачної країни» та особисто вам, Костянтин Володимирович. Мене звати Оля, і сьогодні я пропоную вам приготувати голубці та надзвичайні, так як нещодавно розпочався піст. Це будуть пісні голубці. Зізнаюсь, я обожнюю цю страву. Це дуже смачні з грибами, з томатним соусом, з маком поплити і запеченими в духовці. Отже, починаємо. Спочатку підготуємо капусту. Для цього обрізаємо та видаляємо качани. Без нього листя краще відділятиметься та не буде гірке. Підготовимо капусту, зануємо у киплячу воду, зменшуємо вогонь та маримо до зміни кольору листя та його м'якості. Так поступово знімаємо шар за шаром. Паралельно цьому готуємо рис, варимо його у воді, при тому, що води має бути вдвічі більше за кількість рису. Заховавши листків капусти, зрізаємо потовщення. Та якщо листя надто велике, розрізаємо навпіл. Цибулю нарізаємо м'яким кубиком та пасируємо до м'якості. Моркву натираємо на терці та посмажуємо з цибулею. Мілко нарізаємо гриби та додаємо до цибулі з морквою, обсмажуємо. До майже готового рису додаємо більшу частину грибної заправки, спеції та ретельно перемішуємо. До заправки, що залишилось, додаємо томати у власному соку або томатну пасту, спеції та тушкуємо на протязі 5 хвилин. На дно форми для запікання викладаємо частину томатно-грибної заправки. Акуратно загортаємо нашу начинку в лист капусти та викладаємо у форму. Повторюємо, поки не закінчиться начинка. Поверх голубців викладаємо томатно-грибну заправку та заливаємо укропом. Ставимо форму розігріту до 180 градусів духовку та запікаємо протягом 40 хвилин до м'якості листя голубців. Ось і все. Смачного! Дякую, Олю. Посилання на твій канал в описі під цим відео. А ми повертаємося до Леоніда фарширувати коропа. Ось я бачу рибка. Так, фарширована, приблизно около кілограма. Також приготуйте 30 грамів вершкового масла, 50 грамів свинячого сала, одне яйце, 300 грамів філе судака, цибулину та морквину для засмажки, шматок булочки і пів склянки молока. Починаємо? Так. Так, видите, кость. Идет очень паян, не придаю никаких усилий. Леня, вот это ты зараз выдаляешь кисточку? Да. Угу. То есть мы убираем хрящик этот. Рыбы? Нет. Хрящик тоже. Але ж тут треба обережно, щоб не порушити саму... Саму шкурку, конечно, так. Да. Вот так. То есть... Мы это все кость... Выкидаем? Нет, ни в коем случае мы не выкидываем. Мы складываем это все в сотейничек. С этих косточек мы сварим бульон, который зальем овощами. Теперь смотрите. Вот для чего ложечка. Некоторые пользуются как бы ножичком, снимают. Угу. Чем могут повредить шкурку. Но нам нужна шкурка эта целая.
І голову ми залишаємо. Голову, так. Звісно, ми приховує це, але от. Раз. Піддіваємо само м'ясо. Около хрящика. Тобто щука так же само. Той же самий метод. Щука, толста лобик і любая, как бы, така риба, яку можна зафарширувати. От ми тепер беремо і все. А, і воно і само воно пішло у нас. Я колись років, не знаю, чи пам'ятає моя дружина, давно-давно колись робив фаршировану щуку. З першого разу в мене вийшло. А потім порушилося, не зміг її роздягнути так, як треба, все. Ну, ви знаєте, от мені щуку дуже подобається її фарширувати. От, виходить, от бачите, у нас короб, він виходить, ну, розрізаний повністю, так? А щуку я її не розрізаю повністю. Я її роблю мішочком, тобто шкурку знімаю мішочком. І отож у мене не вийшло. Фарширувати дуже удобно, і вона виходить, як би, ціла. Ну, то ми ще приїдемо, щоб показати. Да? То що тут м'ясо залишається в рибі, а на шкурці це нічого страшного. Мілкі косточки, да? Да, мілкі хребетики. Или от этот хребетик тоже? Хребетик, да. Но мы же хотим рыбу кушать, чтобы без костей было. Ну, да. Правильно? А для чего судачок, якщо у нас скоро? Ну, так. Для багатства, для багатства самого? Да, да, да. Потому что, ну, видите сами, сколько тут мяса, то есть мы никак не зафаршируем его. Это мы ложим в сотейничек. Добавляем лаврушечку. Немножечко приправы. Ну, не очень много. Рыбна чи будь-яка? Это на любителя, но лучше, конечно, рыбна. Заливаем водичкой, около литра воды. И ставим варить. Ну, сейчас мы будем заниматься пассеровочкой. Морковь и лук. Лук не обязательно резать мелко. Его можно как-нибудь. А морковь? Режет. А морковь? Желательно, конечно, натереть. На крупную? Да. Пол морковки на дом. Не, ну это как, смотря как, какой пар, какой он большой. А ты из народный рецепт чи авторский? Ну, я думаю, что это народный. Все-таки украинская кухня. Почти нагрелось. Возьмем масло. Кидай в сковородочку. Ооо! Кварчить! Ваша папироска! Ну, пока у нас жарится пассеровочка для фарша. Берем булочку. Желательно батон, но чтобы не было у нас корочки. Саму сердцевинку. Грамм 150 добавляем молочка. А батона сколько здесь? 100 грамм. 100 грамм? Да, ну это с расчетом на килограммового картика. Молоко сейчас питается вверх. Масло тоже обязательно ложим. И желательно, чтобы оно было мягкое. Угу. 30 грамм – это очень достаточно. Сало. Обычное свиное сало. Тоже желательно без курочки, чтобы у нас не было ее. Я нарежу так, медленно так. 50 грамм? 50-60 грамм. Мы их тоже, это салфетку сюда вложим. Тот же самый эффект, как и сало, мы нарезаем нашу рыбку. Может, кто-то любит другую рыбу. Может, вместо судака, например, я вот знаю, кеха добавляют. То есть можно поедать и морскую рыбу? Конечно, можно с морской можно сделать, можно даже с семгой делать. Ну, семга немножко суховато. И дороговато. И дороговато, да, будет. Но раз в год, хотя бы праздник на Новый год можно только сделать. До речи, это может быть новоречный справедливо? Конечно. Конечно.
Да. И я кажу, что конечно. Ну, ну, что? Ну, конечно, можно уже ложить туда, да. Ого, яка воно важке. Так, мы немножко с вами подсаливаем его. Много не солим, потому что мы будем в процессе приготовления еще его солить. Немножко кольчика. Перемешаем. И отправляем в мясорубочку. Прокрутить его желательно, конечно, два раза. Два раза? Да, чтобы оно было пышное, воздушное. Ну, как и обычный фарш, его надо отбивать. Отже, пропустили всі складники через м'ясорубку. І ось маємо фарш риб'ячий і відбили його. І що ми робимо? Тепер ми беремо нашого карпіка, ложимо на спинку його. Ага, це найделікатніша справа починається. Така велика котлетка у нас виходить. Так. Від голови. І даємо йому форму. Самому хвостику. Будто його ніхто не розбирав і не чистив. У нас должно так вийшлися. Аккуратненько його. І голову приєднуємо, начебто все таке було. Ну, і ми тут зовсім не при чому. Ви бачите, як Льоня ніжно торкається риби. От, ти свою роботу любиш дуже, я бачу. Ну да. Тепер ми беремо овочі. Свікла. Сирі. Сирає. Обязательно сирає. Тоненькими кусочками мы будем ее нарезать, потому что нам надо, чтобы они приготовились одновременно вместе с рыбкой. И рыбка пропитается этими овощами и будет очень вкусно. И запах у нее будет приятный, все. Теперь добавим еще немножко наших специй. Для овощей. Да. И, наконец, наш бульончик. Угу. Он для чего бульончик готовился. Да. Получается безотходное предприятие. И да. Ставим это все в духовку? Нет, нам надо, чтобы оно просто на плите вскипело. И что? И все. Тобто? І воно готове. Оно, ми ставимо його на пліточку. І все. Забули ще саме головне. Томатний сок. Вона повинна не то, щоб бути запечена, а тушенкою. Тобто воно закипіло, да. І виключати? І виключати, все. Оно постояло. А скільки воно стоїть після закипання? Ну, смотря какую вы любите. Есть люди, которые любят горячую рыбу кушать, есть люди, которые любят холодную. Она приготовилась в процессе закипания. Да. Сейчас его ей достатньо. Да. И тому мы так тоненько буряк резали. Да. Ось такого чудового фаршированного короба приготував нам усім Леонід. І я б сказав, що це експрес-метод. Ну, закипіло. І постояло, і все готово. Ну, а вже як її оформляти, цю рибку, це вже справа це кожного. На любителя, так. Да. Правильно, на любителя. Смачна? Очень. Ну що ж, бажаємо вам усім здоров'я, всіляких гараздів. Їжте смачну їжу і поважайте працю кухарів.